Загальні бойові втрати противника станом на 9 лютого 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 135 тисяч 10 осіб ліквідовано, танків 3 255, бойових броньованих машин 6 тисяч, артилерійських систем 2 244, РСЗВ 463, засобів ППО 232, літаків 295. Елікоптері 285, автомобільної техніки та автоцистерн 5121, кораблів та катерів 18, БПЛА оперативно тактичного рівня 1967, крилатих ракет 796, спеціальної техніки 211 одиниць. Дані уточнюються.